Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми хотіли би з вами поговорити про таку тему, чому людям на землі складно впізнати себе істину. Тож починаємо. Коли люди народжуються на землі, то перше, що вони роблять, це пристосовуються до життя на землі. Вчаться їсти, ходити, чути думки, робити дії та вчинки. Потім, коли вже дорослішають, починають вчитися у школі, здобувати собі професію, одружуватися, створювати свої сім'ї, потім виховувати дітей, їх вчити, давати їм піклування та можливості, щоб по життю у них все вдавалося. І людина виходить, що думає і робить все те, що їй треба робити, щоб виживати в матеріальному світі. Мало хто замислюється, що ще є складова буття на землі, і це духовне проявлення людини. Бо всі думають, що якщо людина йде шляхом духовного розвитку, то вона повинна бути бідною, обділена успіхом та вдачею. Це зовсім не так, бо успішні і багаті люди на якомусь етапі свого життя почали виконувати частково свої задачі душі та серця та почали відчувати в собі гармонію і спокій, що дало їм змогу творити, писати пісні, вірші, створювати підприємства, які приносять прибуток і допомагають людству. Деякі люди намагаються бути корисними для навколишнього середовища, вивчають проблеми світового масштабу, такі як глобальне потепління, вивчення космосу, освоєння північного полюсу, переробка сміття та інші. Тобто, кожна людина на землі знаходить собі заняття, що потрібно їй виконувати, щоб бути щасливою та гармонійною у всьому. І виходить так, що ці люди почули свою душу та серце і почали виконувати задачі душі і серця, якщо вони себе гарно почувають. Але через деякий час вони починають сумувати та замислюватися. Чи взагалі мені цим потрібно займатися? Чому мені все ж не приносить ніякої радості та задоволення виконана робота? Чому я працюю, але відчуваю себе спустошеним? Чому мої досягнення не приносять мені ті відчуття, які я відчував раніше, коли це я тільки починав і радів кожному успіху? А зараз це просто рутина, яка затягує у свої сітки, і чим я більше працюю, тим я більше не відчуваю зв'язку зі собою істини. А все дуже просто. Бо на даний етап вашого життя ви почули свою душу та серце, що вони вам казали, і почали це робити. Але коли ви вже це все зробили, вони вам не казали, що це тільки частинка вашого шляху. І після проходження цього відрізку шляху наступає ще один. І він вже набагато складніший, чим був попередній. І щоб дійти до гармонійного і спокійного, щасливого, радісного стану, треба все більш і більш витрачати своїх сил та енергії. Бо цей етап ви вже пройшли. Вас чекає наступний, бо це і є процес очищення та розвитку своєї свідомості. Вам треба працювати не тільки для себе, а й давати енергію у Всесвіт, щоб вона могла повертатися на землю для підтримки інших людей. Так, у вас виникне питання. Так що ж нам треба робити, щоб не відчувалося спустошення всередині себе? Ми вам розповімо, що вам так же само, як ви почули раніше свою душу та серце, треба і зараз почути їх, бо вони вам розкажуть, що треба робити на наступному етапі свого шляху. Але тут виходить дуже неприємна ситуація,
що коли людина була зайнята створенням успіху, слави, влади, багатства, вона перестала чути свою душу та серце, бо набрала дуже багато темряви в собі, а також навколо себе. І вона вже не дає почути свою душу і серце. Тим паче, що потрібно робити далі, щоб процес очищення йшов і стан наповнення і піднесення не залишав людину. А здається, все дуже просто. Почати очищуватися від темряви у собі і починати прислухатися до себе істини, що каже вам душа та серце. Який шлях треба проходити, щоб наповнити енергією та силою свої хроніки Акаші? Тому що енергія є розмінною монетою у Всесвіті. Ми вже вам про це казали. За допомогою її можна надати ліпшу долю своїм близьким, рідним людям, зробити своє очищення та підняття у більш розвинуті цивілізації Всесвіту. Зробити так, якщо ви віддаєте свої сили та енергію, можна було б комусь з вашого оточення здійснити найзаповітнішу мрію. І багато чого можна обміняти на свої сили та енергію. Тому і виходить так, що треба постійно чути свою душу та серце, бо задачі душі з кожним прожитим етапом все більш стають складнішими, і немає удосконалення себе та очищення своєї свідомості від темряви, яку ви за життя в собі накопичуєте, і яка вам заважає йти далі, щоб отримати наповнення себе та свого Всесвіту. Тому у вас є інформація для усвідомлення того, як це все відбувається, і що потрібно робити, щоб почувати себе ліпше та бути наповненим, і як себе привести до гармонійного та спокійного стану. На цьому все, що ми хотіли вам передати, ми передали. Наступна тема відео буде, як розібратися у собі, чи можливо допомогти собі самому, без допомоги інших. До побачення!